Сьогодні в програмі не пропустіть відео героїв, які через свої дурні вчинки потрапили на дошку пошани нашого кумедного кіт-параду. Собака – друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?». А також кумедні випадки під час активного відпочинку у параді відеожартів «Фізкульт-привіт». Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Розпочинає рейтинг «Молодий талант». Ви тільки подивіться на швидкість його рук. Ну що, хто хоче зі мною пограти і вгадати, під яким стаканчиком монетка, а? Знову ніхто не погоджується. Тату, ти мене всьому підряд не вчи. Мені вистачить і декількох хітів, якими я зможу потім друзів у садочку дивувати, добре? От батьки все не дочекаються, коли ж я нарешті почну ходити. А я вирішив, що не хочу ходити, я буду літати, адже це набагато веселіше. Яку цікаву штуку мама додому принесла, і вона своїм хоботом так до мене тягнеться. Мабуть, я їй подобаюсь, або вона хоче відібрати мою футболку. Точно не розумію. Ось, синочку, приготувала тобі кашку за новим рецептом. Ох, здається мені, що краще повернутись до старого рецепту і намагайся більше з моєю їжею не експериментувати. От я ніколи не розумів, як можна рахувати ягняток, коли не спиться, га? Це ж так не весело. Набагато краще робити, як я. Так, а вже ж не заснеш, зате хоч час проведеш цікаво. Яка все ж таки зручна штука санчата? Одна в них є проблемка. На них немає паска безпеки. Маму, я загубився. І за що мені так не пощастило народитися в родині вегетаріанців? Кожного дня одні овочі. А я чоловік і м'яса хочу. А тут одна кукурудза. Мій тато професійний барабанщик з дуже насиченим графіком роботи. Тому він спеціально навчив і мене грати, аби я міг його на деяких концертах підміняти. А що, я не проти, головне, аби гроші платили. Мій рецепт проти всіх хвороб – половина лимону на день. Доведеться вже ж трішки потерпіти, але повірте, воно того варте. Яка чудова радіостанція, що не пісня, то хіт. Під цю музику просто неможливо не танцювати. Тіло саме починає рухатися в такт. Який же крутий рок-концерт по телевізору показують. От би мені зараз там бути, я би точно запалив публіку. Не оминув нашого хіт-параду і самозакоханий малий. З таким характером з нього може вирости справжня зірка естради. Казала ж тобі, Володі, що не треба було нашому синочку стільки фільмів про роботів показувати. Він тепер сам як робот поводиться. І що ж тепер робити? Мама казала, що купила мені іграшку з сюрпризом. Цікаво, у чому ж він полягає? Ого, мама таки вміє мене здивувати. Топ-5 кумедного відео очолює самостійний Дмитрик. Набридло мені кожного разу просити чиєїсь допомоги. І сам на крісло залізу. Адже для мене не існує невиконуваних місій. Заснув сьогодні так і не додивившись комедію по телевізору. Але нічого, усе, що не встиг побачити, мені наснилося. Ну і веселий же фільм. Мамо, дивись, я відкрив у собі нову здібність кріпитися до стін. Але поки ще вона не досить розвинута. Не розумію, і чого я на всіх сімейних фото так погано виходжу? Ніби й посміхаюсь завжди в камеру, а все одно якась гримаса виходить. То, мабуть, фотоапарат у нас зіпсований. Та перемогу в дитячому хіт-параді здобуває засмучена Галинка. Дівчинка вперше побачила рідного тата без бороди. І схоже, що зовсім його не впізнала. Не сумуй, дівчинко, борода швидко відросте наново. Спостерігати за їх кумедною поведінкою ніколи не набридне. Дивіться далі хіт-парад вусатих гумористів «Котики-муркотики». І перший у рейтингу «Кіт-охоронець». Годі зберігати гроші в банку. Це вчорашній день. Якщо справді хочете захистити свої гроші від чужих рук, повірте їх мені і спіть спокійно. Професіоналізм забезпечую.
Давай, Гусаню, вип'ємо ліки, які доктор прописав. Треба зробити ще 3 ковточки, давай. Які ще ковточки? Вони ж просто жахливі. Будь ласка, прибери їх від мене. Ох, ну добре. Зроблю ще 2 ковточки і все. На цьому наше лікування закінчено. Оце влаштувався в магазин ковбас працювати. От тільки чомусь після мого приходу торгівля не ладиться. Бо я весь товар з'їдаю ще до відкриття магазину. Господар пообіцяв взяти мене із собою влітку в похід. От я й вирішив заздалегідь приготуватись до життя в палаці. І хочу сказати, що тут доволі затишно. Тепер я розумію, чого діти так обожнюють ці льодяники на палиці. Така смакота, та ще їсти і не переїсти. Цілий день смакувати можна. Господарю, знову ти заважаєш. Я тебе дуже прошу, прибери свої руки. Не бачиш, я на велику здобич полюю. Мишу або пташку. Якщо довго сидіти і чекати, то точно хтось з них з'явиться. Якщо з цього крану тече вода, то рано чи пізно тут має з'явитися риба. Це ж закон. Адже де ж рибі бути, ніж у воді, а? Тож мені залишилось недовго чекати. Відкрив нещодавно в собі дар робити сальто в повітрі. Тепер от думаю, як це вміння правильно застосувати, аби гроші отримати. Так що раптом якийсь продюсер мене зараз бачить, телефонуйте. Я приймаю будь-які пропозиції. Ох, Славко, ти не уявляєш, як ти мене з водою врятував. І навіщо я стільки риби солоної наївся? Ей, ти куди? Я ще зовсім не напився. Так що тримай руки коло мене. На тому тижні 5 днів води не було. Оце нарешті увімкнули. Тому я вирішив напитись заздалегідь. Якщо ще раз залишимось без води, я хоч так мучитися не буду. Для вдалої крадіжки їжі зі столу треба робити все тихо та непомітно. Повільно, але впевнено просуваємось ближче до мети. І коли господарі не дивляться, хапаємо здобич. Та що ж це за штука така, що неможливо її з місця зрушити? Ніби маленька, але невже така важка? Від моїх лап ніщо не може встояти. Невже я втрачаю силу? Восьму сходинку посідає котик, який освоїв азбуку Морзе. Тепер він може спілкуватися із господарями без всяких слів. Оце так талант. Не зміг оминути десятки кращих непорушний рижик. Зосередженості цього котика можна тільки позаздрити. Чуєш, щось сумно якось. Може, хоч поборемося? Хоча і це навряд чи від нудьги врятує. Я ж то знаю, що може тебе перемогти однією лівою. Ех, який довгий день. Як я міг раніше жити без планшету? Скільки часу було втрачено даремно? А тепер із цими іграми мені завжди є чим зайнятися. Господарі бояться ходити до цієї водойми, бо тут крокодил живе. От ти вирішив з ним розібратися. Ану, пливи звідси і не повертайся. Ніхто, крім мене, не може ображати моїх господарів, зрозуміло? Самі повкривалися 3 ковдрами та гріються, а я тим часом на підлозі мерзну. Тож одна ковдра з ліжка по праву має перейти до мене. Все. Хто б міг подумати, що скейт така корисна річ? Тепер мені зовсім не треба лапи напружувати. Заліз на скейт. Він тебе й катає по хаті. Класно. Суцільний відпочинок. І нарешті перемогу в хіт-параді отримує 4-лапий масажист. Кажу тобі, Сірко, це новітній метод у масажуванні. Головне – розминати тіло лапами. Після такого масажу будеш відчувати себе молодим. Довірся мені. А саме зараз не пропустіть кумедні випадки під час активного відпочинку у параді відеожартів «Фізкульт-привіт». І перший у рейтингу – сором'язливий спортсмен. Миколо, я ж тебе просив не знімати, коли я займаюся. При камерах у мене нічого не виходить. Ну от бачиш, що ти накоїв. Схоже, прийшов час розучити трюки на скейті. Хоча, може, вони мені й не потрібні. Герой 18-ї сходинки вирішив стати канатоходцем. Але для першого свого заняття він явно обрав не ту висоту. Тримайся, друже! Дивну місцину для катання на скейті обрав чолов'яга на 17-му місці. Може, хоч після цього він нарешті у гаражі прибереться. Не можу повірити, що мене покажуть у новинах. Так, у розділі «Місцеві невдахи». Ох, вже ноги болять стояти на цьому скейті. А що, може спробувати їздити сидячи? Досить непогано.
Аби не соромитись перед друзями у дворі, герой 14-ї сходинки вирішив потренуватися вдома. Але, схоже, і це йому не допомогло. Кидав би ті скейти, хлопче. Ти диви, знайшов у баку для сміття скейт. О, і тепер я розумію, чому хтось його туди викинув. Всі мої друзі на скейтах катаються. Ой, а от я, напевно, підшукаю собі інше хобі. Може, мені на лаві посидіти та перепочити? Опа! Але для цього треба було зі скейту злізти. Ну чому ніхто не пояснив герою на 10-му місці, що не кожен майданчик – скейт-майданчик? Ех, бідолаха! О, знову мене поставили проти Степана грати. Він же повний невдах. Ах так, ну тоді як справжній невдаха, я влучив у тебе випадково. Ви тільки подивіться, з якою легкістю герой 8-ї сходинки долає великі швидкості. Але повторювати його експеримент ми не радили. Ну от, коли я граю, то зосереджуюся лише на валанчику. Але деколи варто було б і під ноги подивитися. Ніж займатись довго і повільно, я пропоную якісно і швидко. Ой, але то було навіть занадто швидко. Ну і хто сказав, що я сам не зберу свою бігову доріжку? Ох, виявляється, вони були праві. Не знаємо, на який результат розраховував наступний чолов'яга, але за свою дивокувату поведінку він отримує 4-те місце рейтингу. Трійку лідерів очолює старанний Дмитро. Від його гри у бадмінтон не тільки воланчики, а й ракетки літають. Як же я обожнюю займатися спортом під музику. От тільки, як показує практика, деколи це не дуже безпечно. Танцювати та бігати під музику одночасно мене ще не виходить. І нарешті відео-переможець нашого хіт-параду. Оленка, ти ж бачиш, як мені легко бігти. Тут немає нічого складного. І при цьому це дуже корисно для скидання ваги. Спробуй. Ой-ой-ой, нащо ти мене підмовила? Недарма я ніколи спортом не займалася. Відчула, що він приховує щось страшне. А далі ще смішніше. Не пропустіть відео героїв, які через свої дурні вчинки потрапили на дошку пошани нашого кумедного хіт-параду. Собака – друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака – веселити. Смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?». А саме зараз кумедна підбірка жартів життя друзів наших менших в усаті-пелихаті. Відкриває хіт-парад «Маленька ласунка». Горішки горішками, але найбільше я люблю каштани. Це справжній вишуканий делікатес. Можна я усе сама з'їм, хи, і з вами ділитись не буду. Смакота? Коли я вже підросту, так мені хочеться смачної їжі поїсти. Чогось особливого. А можливо навіть в ресторан сходити. А то це молоко вже набридло мені. Я вже давно не маю. Нагодуйте мене чимось дорослим. Я казала, що нікуди не піду й край. Не намагайся мене переконувати. Я не хвора. І ветеринар мені не потрібен. Іди сам лікуйся, а я тебе почекаю. Все, ти почув моє рішення. Кешо, подивись, ти хотів друга? Ось ми тобі його купили. Ну, перше чую, щоб дружбу можна було купити. А, тепер все зрозуміло. Це ж іграшка. А ляльки другом бути не можуть. Заберіться від мене. Ой, горішок. А я так зголоднів, зараз ми спробуємо його дістати. Ось так, декілька рухів, і я буду ситим. Ви тільки не виказуйте мене. Ой, як же добре. Оленко, не забудь мені під лівим крилом помасажувати. Багато літав, утомився. Так, так, а тепер підправим. І на кінець зроби мені хороший масаж шийки. Ну чому ти така скупа й жадібна? Ми ж бачили, яку ти собі порцію обіду замовила. Нею можна було б усю нашу сім'ю нагодувати. А замовуй нам, га? Чуєш? Ну не шкодуй грошей. Ні-ні-ні, не йди. Ну хоча б скипку хліба замови. Дорогі члени родини, сьогодні я вперше приготувала вечерю. Ну що, ви готові спробувати мій кулінарний шедевр? Першим буде куштувати Мурчик, а потім ти, Бровко. Ой, гусатий так облизується, що бачу, мій дебют на кухні був успішним. Усе своє життя я не витрачав ні копійки. Усе збирав на власну автівку. І ось вона, моя мрія, здійснилася. Цікаво, чи здійсниться друга моя мрія – отримати водійське посвідчення. Купіть мені мухобійку. У мене вже язик болить і щелепи зводить цілими днями мух ганяти. Ой, радість яка. Це перша моя іграшка і подарунок. Скажіть, а це дійсно негарно, коли не хочеш ділитися своїми іграшками з іншими? Бо я точно цього робити не хочу.
Я от скейтом вже володію, і не гірше людей. Ще б хотів навчитися на велосипеді кататися. Можу собі тільки уявити, який це екстрим. Сьогодні у мене чергові змагання з бігом. Особисто я ще жодного разу не прибіг останнім. Завжди перемога за мною. Взагалі дивуюся, чому мої суперники упевнені, що вони можуть мене перегнати, а? Слабаки. Півдня у мене йде на те, щоб спуститись на кухню поїсти. А другу половину дня я витрачаю на те, щоб піднятись по сходам у спальню. Чому нікому не спало на думку? Сьогодні в програмі не пропустіть відеогероїв, які через свої дурні вчинки потрапили на дошку пошани нашого кумедного кіт-параду. Собака – друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?». А також кумедні випадки під час активного відпочинку у параді відеожартів «Фізкульт-привіт». Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Розпочинає рейтинг «Молодий талант». Ви тільки подивіться на швидкість його рук. Ну що, хто хоче зі мною пограти і вгадати, під яким стаканчиком монетка, а? Знову ніхто не погоджується. Тату, ти мене всьому Ласа має і не гірше їде. Готується до бою за звання чемпіона боксер. Невідомо, чи вдасться йому побороти сильного суперника, але пояс найкумеднішого героя нашого хіт-параду у нього вже є. Будемо вболівати і тримати за нього кулаки. Таке неможливо прогавити. Ці дурні витівки заслуговують перемоги, а їхні герої тільки дошки пошани. Довірливий Микола першим потрапив до хіт-параду. Кажуть, якщо збити Санту, то здійсняться усі мрії. Ой! Ха, а я не мріяв упасти. Оце я круту машину для циклювання паркету придбав. І гарну роботу виконує, і мені каруселі замінює. Опа! Ой, який торт красивий, мабуть, дуже смачний. Жіночко, а ви його не скуштуєте, тому що ми наші торти пробувати не даємо. Ми лише їх показуємо, розмазаними на підлозі. І на 12-й сходинці не дають скуштувати торт. Рецепт його приготування такий втаємничений, що торт після презентації одразу знищують. Дівчатка, а ви пам'ятаєте мій танок, який я виконувала в 5-му класі? Ми танцю не пам'ятаємо, але не забули, як ти впала, коли його виконувала. Ось так, як зараз. Наступний герой так підріс, що не може звикнути до свого високого росту. А найбільше від цього страждає його голова. Яка погода гарна. Треба піти подихати свіжим повітрям. Ой, як завжди забула, що у нас двері скляні. Важко бути знаменитістю, особливо у нашому хіт-параді і на 8-му місці. Шанувальники так і падають вам на голову. Доню, звільни місце татові. Я хочу полежати, трішечки перепочити. Тату, і навіщо я тобі місце звільняла на лежаку, якщо тобі на землі добре? Таточку, вистачить тобі гойдатися, дай і мені. От бачиш, вже навіть крісло тебе не витримує. Гарний ти ремонт зробила. Простору так багато стало, килим м'який. А от батареї чомусь не гріють і дуже жорсткі. Яка я щаслива, що мені вдалося пройти на один кастинг і проби, та все ж потрапити до цього танцювального колективу. Треба показати усе, що я вмію. Ой, сподіваюся, мій виступ був не останнім. Знову повна папарацці зібралася під моїми вікнами. Але як завжди на висоті, немає до чого придертися. Ой, оце сенсація буде. Знову забув голову клеєм намазати. Дітки, ну як вам наша нова машина? А ось там, між сидінням, повинен бути міні-холодильник. Мамо, не хочу тебе засмучувати, але в холодильнику люди живуть. Багато років я вже на сцені, але й досі пам'ятаю усе, чим захоплювались мої шанувальники. Ой, особливо падінням зі сцени. Собака – друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Далі смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?». Першим потрапив до хіт-параду перебірливий Сірко. Сірко, ти навіщо порвав весь туалетний папір? Хотів його на м'якість випробувати. Він не якісний, тому можеш на мене не сваритися. Іди купи новий із запахом лаванди.
знаходить собі виправдання кудлатий на 19-й сходинці. Ну і чим же я тепер повинна Мурчика годувати? Ти ж їв усю його їжу. Я просто хотів спробувати і не помітив, як цілу пачку з'їв. І знаєш, не ти повинна на мене ображатись, а я на тебе. Бо мене ти годуєш не такими смакотами, як свого кота. Готується до фотографії наступний герой. Давай, фотографуй. Я навчився гарно посміхатися. Думаю, на фото буде дуже красиво і природно. Радіє першому снігу чотирилапий на 17-му місці. Який я щасливий, що знову зима і випав перший сніг. Зможу знову ховати від своїх родичів кісточки. Тепер треба хорошу місцинку для скарбів знайти. Іване, коли ти зі мною, тобі не потрібні ніякі вудки і сітки для риболовлі. Повір, ти такого улову, як я тобі зараз покажу, ніколи не бачив. І всього лише за декілька хвилин. Запланував собі вечір Рекс на 15-й сходинці. Так, господарю, робочий день позаду, а отже пора приділити час мені. Можемо подивитися фільм. На тобі пульт, вибір за тобою. А хочеш, можемо покидати фрізбі. Я знаю, ти втомився, тому іди на диван, а я тобі водички принесу. Щось у мене передчуття погане. Даремно я вклав гроші і став вашим партнером у бізнесі. Хто ж у нас продукти купуватиме, коли вони найдорожчі на цьому базарі, га? Не господарі вибирають собі собак, а навпаки. І це демонструє відео на 13-й сходинці. Привіт, я твій новорічний подарунок. Я довго тебе обирав. Думаю, ти мене полюбиш, так як усіх своїх друзів. І не забувай мене вчасно годувати. Миколка, ти вже цілу годину сидиш у ванні. Не звільняй хочеш, мені також хочеться покупатися. От знаю, що гіршого, ніж з кимось ділити одну ванну на двох, ну, просто немає. Не в настрої чотирилапий на 11-й сходинці. Ти вже 3 дні на вулицю не виходиш. Що ж трапилось, а? Не хочу, сумно мені, і настрою немає. Якщо хочеш, щоб я на вулицю вийшов, то візьми і віднеси мене туди, бо самому спускатись мені ліньки. Лінується і наступний герой. Я цілий день за тобою слідом ходжу. Усе, сил моїх більше немає. Мені потрібно перепочити, годину часу полежати і набратися сил. На 9-те місце до нас завітав справжній чотирилапий командир. У нього все чітко і дисципліновано. Чітко маршаруй, не відставай від інших, іди в ногу. Раз-два, раз-два, ех ви. Ох, ти нахабний Петре. Сам сидиш, їси, навіщо мене дразниш? Знаєш, що банани – моя улюблена їжа. Ну дай трішечки, ну дай. Я тобі все життя вдячним буду. Справжня дружба посідає 7-му сходинку рейтингу. Малий, може вже вистачить гулять? У тебе пережимо зараз обід, а потім сонна година. Тому давай закінчуємо, а то ми щось затрималися з тобою. Якщо на ваш виклик таксі до вас приїде ось цей кудлатий водій, не лякайтеся і не дивуйтеся. Повірте, ви доїдете до місця призначення з великим комфортом і в безпеці. Не забудьте тільки щедро йому заплатити. Очолює п'ятірку кращих чотирилапий акробат. Мене не беруть у цирк, але я не розчаровуюся. На вулиці у мене є свої глядачі і шанувальники. Завжди підтримують мене оплесками і грошиків підкидають. Петре, я тобі востаннє показую, як зіграти цю гамму. Невже тобі так важко повторити за мною? Скільки років ми з тобою займаємось, а результат нульовий. Далі заслужений піаніст. І за свій талант отримує бронзу. Щастя яке! Вона прийшла, муза моя. Я створив свій перший музичний твір. Це просто витвір мистецтва. Для моїх нащадків буде класикою. Винахіднику дістається срібло хіт-параду. От я розумний пес. Подивіться, яку гру розробив. Упевнений, вона буде мати успіх у собаків-господарів. Треба буде не забути її запатентувати. Ото грошиків на ній сколочу. Господар казав, що встановив спеціально для мене собачі двері. Що ж це за такі двері, з яких немає ні входу, ні виходу? Пастка якась. Рятуйте!